Дніпро разом літо 2023. У кожному районі міста влітку проводяться родинні заходи. Тож сьогодні, незважаючи на війну, люди можуть приходити і насолоджуватися тим, що пропонує міська влада. І ми більше і детальніше будемо про це сьогодні розповідати, чи це доречно робити у війну і що отримують містяни. До нашої студії ми запросили Євгена Хорошилова, начальника управління культури Дніпровської міськради. Добрий день, пане Євгене. Вітаю вас. В такі часи війну це справді подія, це справді те, що зараз людей може підтримати, об'єднати, згуртувати і дати невеличкі можливості, хоча б трохи відчути родинне коло разом. Отож, на ваш погляд, чи зараз це вдається робити і чи люди отримують те, що запланувалося? Дійсно, вже другий рік триває така дуже кровопролитна війна. Ми постійно знаходимось під тиском, ми якомога можемо допомагаємо фронту. Ми щодня чуємо не завжди позитивні новини. І під таким інформаційним психологічним тиском перебувають в першу чергу наші діти, які точно цього не хотіли, щоб вони це обирали, це мали. І спілкуючись з людьми, спілкуючись з колегами, ми зрозуміли, що є така необхідність в ці складні часи об'єднатися та бути разом. Це в першу чергу. В другу чергу це надати руку підтримки, надати можливість хоч трішечки, але переключитися, хоч трішечки зробити так, щоб дитячі очі засяяли справжньою посмішкою, зробити так, щоб містяни відчули, що в цій біді вони не одні, що міська влада поруч, міська влада разом. Саме тоді з'явилася ідея створення таких заходів, які проходять безпосередньо в дворах багатоквартирних будинків, які проводяться безпечно, тобто вони проводяться виключно там, де є можливість сховатися, де є в наявності найпростіше укриття. Це в кожному районі міста? Безумовно, це така можливість є в кожному районі міста, не в кожному дворі така є можливість. Але ми шукаємо, ми співпрацюємо із місцевими депутатами, із відповідними комунальними структурами, житлово-комунальними. І дійсно в цей складний час люди мають певну психологічну навантаженість, психологічний такий стрес, якщо можна так сказати, і в першу чергу це діти. Але починаючи відпочивати, починаючи отримувати позитивну інформацію від модераторів заходу, від аніматорів, від всіх тих, хто бере в цьому участь, вони розкриваються, вони стають ближче, і на їх обличчях сяє посмішка. Вони підключаються, і коли ми закінчуємо, обов'язково підходять і кажуть, коли ви ще прийдете до нашого двору, бо нам дуже сподобалося. Нам сподобалось те, що в цей складний час ви підтримуєте, в цей складний час міська влада Дніпра поруч з нами. І тому це завжди надихає до нових заходів, до нових проєктів. Ідея була влаштовувати саме в дворах такі заходи, не на якомусь окремо виділеному майданчику? Ну, по-перше, це безпека. Чому двори? Тому що ми проводимо заходи виключно там, де є облаштоване найпростіше укриття, де можна сховатися, коли пролунає сигнал повітряна тривога. Тобто про безпеку відвідувачів заходу ми дбаємо в першу чергу. Друге, дійсно хотілося зробити невеликі такі офіційні якісь заходи з формалізмом з певним. Хотілося зробити заходи такі дружні, такі, ну, як знаєте, як на кухні, от поспілкуватися відверто, емоційно. І от саме такі заходи ми реалізовуємо в рамках програми «Дніпро разом», в рамках цього проєкту. Яка програма взагалі розписана на оцей період? І що вже зараз відбувається, що буде? І ще і чого чекати містянам, в яких ще не було такого свята? Зараз це цикл з 24 заходів. Вони розпочалися на початку липня, закінчаться наприкінці серпня. Якщо казати точно, це 28 серпня, останній проєкт цього заходу. Вже зараз ми маємо багато звернень до
міської влади щодо продовження цього циклу, але зараз ми говоримо про те, що зараз працює 24 заходи абсолютно в усіх районах Дніпра. Це програма на 4 години, безумовно, більшість присвячена дітям. Це і ігри, і анімація, і солодкі подарунки, і вікторини, і конкурси. Але є дуже цікаві блоки, такі пізнавальні. Цікавий блок від Музею історії Дніпра. На кожному майданчику Музей історії Дніпра розповідає про перейменування вулиць. Тобто в нас вже близько 600 вулиць, які змінили назву, які отримали історичну свою назву, чи отримали нову, патріотичну, будемо так казати. І в першу чергу все, що стосується перейменувань найближчого району, ми дійсно теж отримували такі прохання розповісти більше. Ми роздаємо відповідну літературу, і Музей історії Дніпра в цікавій формі знайомить. Великий блок присвячено нашій українській мові і реалізації міської програми українською «Будь ласка», така мовна точка, яка теж дуже в такій цікавій формі розповідає про особливості вживання української мови, проводить такі певні навчання. Великий блок присвячено роботі системи дніпровських публічних бібліотек. Велика локація бібліотек, вони популяризують читання, вони запрошують до своїх філій, які працюють зараз. З книжками приходять? Безумовно, і з книжками, і з майстер-класами, бо сьогодні бібліотека – це не тільки книжки, це і цікаві інші речі, і майстер-класи, і навіть психологічні навчання. Приходьте до нас на ці заходи, і ви дізнаєтесь більше. І я маю надію, що після цього точно вже станете безпосереднім відвідувачем наших бібліотек. Це і творча програма, це і майстер-класи, і руханки для дорослих. Тобто це 4 години такого безперервного цікавого контенту, як зараз кажуть. Привітайтесь, будь ласка, нашим фрешем, пане Євгене. А ось подарунки. Люди хочуть подарунків. І у вас в програмі зазначено було, що подарунки є. Так? Чи всі їх отримують і чи вистачить для усіх бажаючих? Ну, ми в першу чергу переслідуємо таку мету, що подарунку отримують ті, хто беруть участь в цьому заході. Це в першу чергу діти, вони отримують і солодку вату. Це спеціальна брендована продукція від Музею історії Дніпра, від бібліотек. Це корисні речі, це і кулькові ручки, і наліпки, і магніти, і блокноти, і таке інше. Тобто ті, хто беруть участь у заходах, вони не уходять без подарунків. Якщо казати, ну, загальна кількість людей, які відвідують їх, ну, це сотні людей, це може і 200, і 500 бути. І практично всі вони дуже активно беруть участь у заході. І як слідство, отримують відповідні. Так, ну, на яку кількість взагалі розраховували ви, коли продумували сценарії? Скільки буде людей? Що заходу це 500 осіб, от помножте на 24, ви зрозумієте, що більш ніж там 10 тисяч містян візьмуть участь в заходах, отримують відповідні такі пам'ятні речі, які залишаться їм в них після заходу. Діти отримують солодкі подарунки і всі отримують гарний настрій. Це ми гарантуємо. От ви кажете, вже є запити на продовження. Чи будуть продовжені саме такі ось в дворах, так, щоб це можна було? Ми, безумовно, звернемось до керівництва, до відповідних структур, які забезпечить цю можливість проведення, але ж проведення цих заходів дійсно підкреслило те, що людям, а в першу чергу дітям, незважаючи на складну ситуацію, потрібно якось перемикатися, потрібно якось отримувати позитивні емоції і головне розвиватися, рухатись вперед, бо наші заходи, вони не тільки розважальні, ще раз підкреслюю, вони і патріотичні, інтелектуальні і ті, що рухають вперед. Ну що ж, тоді будемо сподіватися, що далі у місті все буде продовжуватись, як ви і плануєте. Насправді, така програма допомагає людям прийти і родинним колом зібратися. І справді, мешканці отримують те, чого нам зараз дуже не вистачає. Це і пізнавати, так, і місто, розвиватися, бачити Україну з іншого боку. І трошки, мабуть, мати надію на те мирне життя, яке буде у дітей.
дітей, так? Хоча дякуємо вам. Ще хочу додати, що ці заходи ми робимо в такій синергії з місцевими депутатами, депутатами міської ради, і є дуже гарна можливість не тільки відпочити, не тільки почути щось корисне, але й задати якесь питання на місці представникам місцевої влади, що, можливо, дасть допомогу у вирішенні цих. Тобто ви не просто приходите на захід, але і маєте змогу задати питання стосовно там організації певних процесів, благоустрою на увазі, так? Ну, десь може в когось дах тече, так? Якісь чи питання, двір треба відремонтувати. І вимушене переміщені особи, яких теж дуже багато, і вони беруть участь. І питання благоустрою, і питання надання соціальної допомоги, і таке інше. На кожному заході, практично в кожному, бере участь такий представник, він вітає всіх, його є можливість до нього підійти, задати такі питання, будь ласка. Це теж така можливість дійсно зробити життя в своєму дворі, в своїй квартирі краще. Ближчими стають депутати до людей. Безумовно. І ось тут якраз можна вирішити ті питання разом з людьми, які раніше не вирішувалися. Як і зазначено в назві цього проєкту, разом. Ми всі разом. Міська влада, депутати, містяни, впевно кажучи, і всі ті, хто зараз, незважаючи на все, працює на перемогу, вірить в краще майбутнє України. І головне, намагається жити повним життям. Ось так. Євген Хорошилов сьогодні був в нашій студії. Дуже дякуємо вам за те, що ви працюєте саме в такому напрямку, що ви підтримуєте людей, містян, і що ми можемо зараз, незважаючи на війну, робити у нашому місті такі заходи. Отож, дякуємо, приєднуйтесь вам. І ще залишається декілька заходів, на які можна потрапити. Отож, містяни, не втрачайте такої можливості, а приходьте і скористайтеся усім, що пропонується. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин. Дякую. We'll be right back.